Війна в Україні може закінчитися цього року, пише видання «Вельт», і ось наводить кілька версій розвитку подій, що бойові дії, ймовірно, заморозять. Без паузи згодом ні Росія, ні Україна не матимуть переваги на полі бою. У Збройних сил України немає перспектив повернути втрачені землі в 2024 році. І Росія намагається прорвати першу лінію оборони у 18 місцях. Також говорять, що Захід недооцінив військовий потенціал Росії, там недостатньо ресурсів, щоб воювати ще кілька років. Україну чекає критична фаза до вересня, якщо Захід оперативно не передасть більше зброї. І паралельно з цим виходить ще один матеріал від іншого іноземного видання. The Economist пише, що наступні 5-8 місяців можуть стати вирішальними. От що ви думаєте про ці матеріали? Чи бачите перспективу того, що війна може закінчитися, або якщо не закінчитися, то дійсно заморозитися? Вирішальними можуть стати не наступних 6-8 місяців, а наступних 2-3 місяці, якщо наші союзники по-справжньому вирішать забезпечити нас серйозною зброєю. Що я вкладаю і буду вкладати в серйозні зброї? Це достатня кількість авіації, 61 машина задекларованих F-16, це дуже добре. Але для союзників абсолютно без проблем забезпечити нас 120, 140, 180 машин. Нема тут якоїсь такої серйозної перешкоди виготовлених F-16 у світі поза 4,5 тисячі в адекватному стані у межах 3 тисяч. Це доволі багато. Плюс великі ракети-бомбове навантаження до цих літаків. Одних тільки ракет AGM-158, ми вже розбирали їхню вартість з вами у студії, виготовлено більше 5 тисяч. Це дуже багато. Друга категорія зброї – це далекобійні ракети, які би дозволили нам по-справжньому винищувати їхню логістику. У першу чергу йдеться про MGM-40 «Атакамс». На складах їх від 3 до 4 тисяч. Це дуже багато. 1500 таких ракет серйозно покращують наші бойові умови. Я прихильник концепції, що пройти стару лінію розмежування, тобто те, що було до 2022 року, практично неможливо. Чому? Там все перетворено у бетон. Якщо вони малесеньку Авдіївку проходили 14 років і поклали там по великому рахунку повноцінний корпус, бо убитими задекларовано в межах 15 тисяч, множимо це спокійно на 3, маємо поранених, 364 танки, 748 бойових броньованих машин. Щоб ми розуміли, як це багато. То якщо з їхнього боку все зроблено так само дуже серйозно в частині укріплень, то можна тільки винищувати сам Донецьк важкими авіаційними бомбами тисячами тонн, підкреслюю, не одиниць, а тисячами тонн. Це під силу тільки Сполученим Штатам Америки. На мій погляд, тут більше ІПСО. Це противник укидає таку інформацію, що, мовляв, у нас все закінчиться вже на осінь, бо їм, направду, потрібна серйозна оперативна пауза, набагато більша, ніж потрібна нам. А в частині, що стосується бронезапасу, у них ще є добрих 10-12 тисяч найрізноманітнішої техніки на складах. І за принципом канібалізму з одної, двох-трьох ліплять одну робочу, на показник у десь так у межах 4-5 тисяч вони можуть вийти так абсолютно зрозуміло. Отже, при таких показниках запас міцності у них ще добрих 2 роки. До речі, саме про потужності ворога хотіла вас запитати, тому що ще одне видання – «Медуза», яке начебто опозиційне, але воно таке неоднозначне, пише про те, що Путін збирається йти на Харків, а планує закінчити СВО саме взяттям цього міста. І одне із джерел говорить, що Путін насправді після нашого контрнаступу відчув начебто слабкість України, і тепер він готовий йти хоча б навіть до Києва. А інше джерело говорить, що Путін зупиниться лише на Харкові. Очільник Харківської ОВА Олег Сінюгуба вже відреагував, каже, що третій рік ми чуємо про те, як Путін хоче взяти Харків. Середньовічна тактика триває, вони можуть взяти лише обстрілюючи ракетами наші міста, те, що вони і роблять, тому божевільні фантазії окупантів супроводжуються щоденними обстрілами цивільного населення. Але знищення будинків мирних людей – це єдине, що можуть вчиняти російські окупанти. Які насправді потуги і спроможності ворога на цьому харківському напрямку? Чи бачите в перспективу, що вони і справді готують якийсь значний наступ? Ну і про закінчення СВО. Чи Путін і справді готовий закінчити СВО, чи він буде воювати до останнього? Я не думаю, що він готовий воювати до останнього, хоча не виключаю таку
можливість. От умовно, по тій лінії розмежування, яка на цю хвилину складається, для нього було би дуже непогано піти на стратегічний передих. Питання, як довго він буде тривати? Рік, два, три, п'ять, десять? Невідомо, але ми тисячу разів розбирали ситуацію, що по-справжньому видихаємо тільки тоді, коли російська недоімперія розвалюється, забирають в них ядерну зброю, вони не мають доступів до велетенських сибірських ресурсів, і там те населення, яке утвориться десь там навколо Москви, пройде санацію. Це так дуже побігло, переказую свою власну стратегічну концепцію того, коли ми виграємо цю війну по-справжньому. Чи на цю хвилину є якісь певні сили і засоби навколо Харківщини? Та, звичайно, є десь у межах від 15 до 17 тисяч особового складу з якоюсь кількістю техніки. Але вони оце угруповання по лінії розмежування не можуть забезпечити так, як треба. Там поза 400 тисяч, поза 470 тисяч особового складу, а забезпечення, скажімо, танками у межах до 3 тисяч при потребі 5 тисяч, бронетехнікою у межах до 5 тисяч при потребі 7 тисяч. Не кажучи вже про ствольну артилерію, реактивні системи залпового вогню. Якщо сукупно забезпечення на 60-70%, це дуже добре. А є підрозділи, що до 40% не дотягують до штатних розписів і нормативів. Чому я розвиваю цю таку саме математику? Бо для того, щоб здійснити по-справжньому загрозу, ну по великому рахунку мільйонному місту, Це треба мати щонайменше повноцінний, якісний, механізований армійський корпус. Це в межах 40 тисяч людей. Він потребує 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 одиниць ствольної артилерії. Немає цього всього. І не видно, щоб вони там це все концентрували, тому що такий масив руху військ не можна повністю заховати. Це не кролик, якого можна запхати в картуз ілюзіоніста. Це величезна маса людей, техніки. І якщо це все ці коліщатка і приводити у дію, то це обов'язково буде помітно. Наші засоби радіотехнічної розвідки, та не тільки радіотехнічної і оптичної, особливо союзників через космос, точно би побачили такий масив війська. Це ще раз підтверджує цю головну тезу, що Путін шукає точки, де би почати хоч якийсь перемовний процес і в який би спосіб заморожувати лінію так, як вона є на сьогодні. Хоча моя особиста позиція, до осені ми точно будемо воювати. А якщо союзники таки відважаться надати згадану у попередньому нашому з вами діалозі зброю, то тут буде перевага на нашому боці. Чи може 2024 рік таки бути вирішальним? Може. Але м'яч точно на полі у союзників. А тут в більшому плані залежить все від Сполучених Штатів Америки, тому що, знову ж таки, виходять новини про те, що Британія, наприклад, не могла б воювати з Росією більше 2 місяців, оскільки їй би не вистачило боєприпасів і запасів обладнання. Це знову чергове маніпулювання про обладнання, запаси і тому подібне. Британія – ядерна країна, в них 4 підводних човни типу Венгард. Британія має дуже серйозний авіаційний парк. Ніхто ще Британію завоювати не зміг. Навіть Гітлер, який дійсно мав дуже серйозне бачення після того, як він програв битву за Британію у повітрі. Нагадаю, 40 тисяч літаковилітів. Вони зробили 40 тисяч бомб, скинули 40 тисяч людей, убили. Так дуже легко це все запам'ятати. І операцію «Морський лев» таки вони скасували. Британці не можуть і не будуть воювати таким типом війни, який відбувається в Україні. Якби умовно і дійшло до зіткнення Великої Британії і Росії, то в першу чергу це була б авіаційна війна із морською серйозною компонентою. І тут британці серйозно випереджають росіян. Немає в них таких росіян класу зброї, скажімо, як ракетний есмінець «Діфендер», не кажучи про авіаносці. Так, всього один «Королева Єлизавета», але він доволі потужний. Тому тут, знову ж таки, чергова маніпуляція, що, мовляв, Росія така потужна, така могутня, що запросто за 2 тижні спроможна здолати Велику Британію. Неспроможна. Меттью Міллер говорить про те, що Сполучені Штати не заохочують Україну завдавати ударів по території Росії, це речник Держдепу США, і він коментував удари по НПЗ, зокрема, ось той матеріал, який виходив у Financial Times, про те, що начебто Сполучені Штати Америки відмовляють нас від цих ударів, але він сказав так, наша позиція від початку цієї війни завжди була такою, що ми не заохочуємо і не підтримуємо завдання ударів Україною за межами її території. Чи можна
сказати, що і справді Сполучені Штати мають вплив на те, чи обстрілюємо ми територію Росії, чи своєю зброєю. Ну, західною, звісно, ми цього не робимо, але загалом, чи можуть бути ось такі загрози в цьому плані? Чи можуть бути діалоги подібного характеру? Та чому ні? Та ніхто не скасовував і внутрішню силову дипломатію, як таку. В американців є свої національні інтереси. На мій погляд, можна обміркувати, чому вони рекомендують нам не робити такі кроки. Вони страшенно бояться підйому ціни на нафту, яка відповідно може потягнути за собою зростання палива у ціні безпосередньо у бензині в самій Америці. Особливо адміністрація Байдена цього дуже боїться. Чи можуть росіяни шантажувати американців, що, мовляв, ми пошкодимо, скажімо, Каспійський нафтовий трубопровід, який прокачує із Західного Казахстану так на величезну відстань до 1500 кілометрів до Новоросійська, потім на танкери і на світових ринках. Та чому ж ні? Московити показали, що вони готові грати без правил і задіювати найрізноманітніші інструменти. Але з іншого боку, якщо дійсно така розмова є, вона, до речі, так фундаментально не підтверджена, то це означає, що ми все робимо правильно, що ми намацали справжню польову точку в Російській Федерації і розуміємо, що більше нафтових заводів буде винесено у повітря, то краще. Буде велетенський тиск по паливу і його ціні на саме населення, а це тло для потенційного загоряння якоїсь серйозної іскри. А рано чи пізно може дійти до того, що по лінії боєзіткнення будуть проблеми із забезпеченням паливом, у першу чергу бронетехніки. Нагадаю, один танк за добу зжирає в межах до тони пального. Якщо ми рахуємо 3000 танків, це 3000 тонн на добу, ще плюс 100 кілограмів мастила. Це доволі серйозні ресурси. Не забуваємо, що є ще автомобілі, що є ще артилерійські установки, інша бронетехніка, включно з дизельними генераторами, які виробляють електроенергію для потреб штабів. Тому треба продовжувати цю, направду, дуже корисну роботу. А з іншого боку, це якраз і силовий аргумент тиску на союзників, і нічого цьому дивного немає, щоб нарешті дали велику кількість якісної зброї. Франція невдовзі може поставити Україні 78 гаубиць «Цезар». Про це заявив міністр оборони Себастьян Лекорню. І він також говорить, що Франція працює над тим, аби вийти на виробництво у 80 тисяч снарядів для України. І Франція також бере участь у зусиллях щодо виявлення наявних запасів пороху та боєприпасів, які можна було б закупити у країнах за межами ЄС. От як би ви оцінили роботу нашого союзника Франції в цьому плані? 78 цезарів, чи це багато? Це достатньо, це дуже непогано. Нагадаю, що штатна артилерійська бригада – це 72 гармати. Це повноцінна бригада плюс там ще буквально дві батареї чи одна, але це дуже солідно. 80 тисяч снарядів, за залежності як рахувати. Якщо на місяць, ну чи хоча б на 2 місяці, то це доволі непоганий показник. Якщо на місяць, то це дуже добре. Це дуже хороші показники. Ну і взагалі Франція останнім часом перехоплює стратегічне лідерство у Європі в частині допомоги України. Французи перші в особі Макрона зрозуміли, що є загроза чорного лебедя у вигляді Трампа, котрий може зробити спробу вивести США із Європи. І Макрон такий спосіб рекапіталізовує як самого себе, так і Францію, як світову державу. Це не може нас не тішити. Росія накопичує в Криму кілька десятків ракет «Циркон», якими може бити не лише по південних регіонах, але і по північних областях. Про це говорить речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. А в них ось ці «Циркони». Наскільки це цінний та дефіцитний продукт? І чи будуть вони обирати для себе цілі? Чи, в принципі, вони можуть і навіть «Циркони», але для того, аби тероризувати мирне населення? Аби тероризувати мирне населення, вони готові піти навіть на застосування недоторканного запасу, якщо в їхньому розумінні це схилить нас от до того моменту, який вже ми проговорили, що називається заморозка. До 30 ракет, багато чи це мало? Ну, та «Циркон» суттєво слабша у бойовій частині ракета, ніж той самий 9М723 «Іскандер», який має бойову частину майже 500 кілограмів. «Циркон» декларується 200-300. Дошкульно, боляче, погано, так, дійсно, дуже високошвидкісна, але їх все ж таки збили.
усе ж таки збили. Маю нагадати, що на початку цієї війни тільки у бік Західної України за кілька місяців з території Білорусі було застосовано більше ніж 700 ракет. Ми трошки підзабули про оцю таку масовану балістику, яка тривала перших пів року. То тих 30 ракет щось зруйнують, на превеликий жаль, а може дійсно вдасться все збити, як і вдалося із двома першими зразками. Не так швидко Росія зможе це все будувати, а на мій погляд, великий конвейер вони таки не зможуть застосувати. Ну, не виходять вони за показники 120-130 ракет на місяць усіх класів. Якщо піднімуть виробництво, і це я дуже сильно сумніваюся, до 150, то це для них буде щось неймовірне. У НАТО обговорюють можливість збивати російські ракети, які летять у бік Альянсу, заявив заступник міністра закордонних справ Польщі. Це, зокрема, після того випадку, коли російська ракета перетнула повітряний простір цієї країни. І от начебто вони аналізують, щоб дозволити збивати ракети на нашій території, тобто над заходом нашої держави. Але, говорять, має це відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Я думаю, що Україна точно не буде проти того, аби отримати хоча б невеличку парасольку НАТО на західні регіони. І з цього, по суті, жодні плюси. Ми зможемо потім на захід і якісь цехи з озброєнням переносити. Але ж тут є плюси і для військ Польщі. Вони, по суті, отримають великий досвід, не вступаючи у війну з Росією. Ну, це якраз, тут трошки є нюанс, бо якщо ракета російська, а збиває її комплекс, який фактично буде належати до котроїсь із національних держав, то це вже воєнний прецедент. В прямому розумінні цього слова. І після нього мусить бути політична складова, котра називається задіювання спочатку 4-ї статті, бо є 5-та, котра вже вступ у війну, а є ще 4-та. Тобто початок дискусії, чи вступати, не вступати, як це має виглядати. На цю хвилину я це поки що бачу виключно як інформаційний привід до дискусії. І всі ті, хто запускають цю інформацію, думають, а як далеко вона зайде. І чи може взагалі зайти для нас, звичайно, неймовірно добре, ракета AIM-120 «Абрам» – це дальність ураження до 180 кілометрів, навіть якщо пуски здійснювати за 10 кілометрів до нашого повітряного простору, то по радіальній величині вглиб ми можемо мати захист на добрих 170 кілометрів. Ну, це дуже і дуже багато. Сам факт того, що про це почали говорити, і вже немає остраху хоча б на рівні розмови, це вже дуже добре. Є точка старту, є точка фінішу. Безліч разів приводив приклад по місту четвертих патріотах, котрі ще в 2022 році видавалися чимось фантастичним для нас. Вони працюють, роблять свою роботу, отже, можливо, і така схема буде знайдена. Чому ні? Але ж якщо систему ППО, до прикладу, поставлять на українсько-польському кордоні, чи буде це також вважатися воєнним прецедентом, що це Польща збиває? Можливо, ми там в оренду взяли цю ППО? Не може так бути. Якщо установка є на території суверенної держави, ракета вилітає з іншої суверенної держави, входить в хай в нас повітряний простір, але інша суверенна держава збиває цю ракету, це воєнний прецедент у прямому розумінні. А якщо збивають на території Польщі? Тим паче, не важить, все рівно. Тобто є таке поняття, як національні збройні сили. Люди, особовий склад, котрі перебувають в тій установці, вони ж штатні військовослужбовці, всі міжнародні конвенції, котрі прописують правила ведення, і навіть дух війни, є таке поняття, як дух війни, є буква, а є ще й дух, і звичай війни, звичай, то взагалі унікальне явище, то все це прописано на папері, що деколи вважається воєнним прецедентом. Це буде воєнний прецедент. Але ви знаєте дуже добре мою позицію. Моя особиста, може ж навіть не як аналітика, а суто як громадянина. Та пора вже попробувати блок НАТО на міцність, чим він дійсно той, за кого себе видає. Анонсоване президентом Зеленським перезавантаження влади особливо силового блоку триває, і напередодні президент звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Його посаду тепер обійняв Олександр Литвиненко, котрий до цього керував службою зовнішньої розвідки. А на голову служби зовнішньої розвідки призначили Іващенка. Він був заступником голови ГУР. А як ви гадаєте, ось такі кадрові перестановки, чи підсилять вони, зокрема, ці органи? Ну і якщо проводити паралелі з РФ, то ми ж бачимо, що в них там десятиліттями всі сидять на своїх постах. Навіть цей теракт у Крокусі, він нікого не звільнив, Путін, я маю на увазі там з ФСБ. Чи
це позитивно, коли відбуваються якісь зміни? Якщо Верховний Головнокомандувач дійшов до висновку, що кадрове перезавантаження має бути, і цей ланцюжок кадрових перестанов почався, то я не бачу тут ніякої проблеми. Для того і є вище воєнно-політичне керівництво, щоб вже на висоті певного якогось досвіду в організаційній частині покращувати кадрову роботу нашого силового блоку. Люди дуже професійні, на мій погляд, вони 100% упораються з своїми функціональними обов'язками. А ви, до речі, помітили якісь зміни в українській армії з приходом нового головнокомандувача? Є дуже якісний крок уперед у частині, що стосується аудиту Збройних сил, тобто перевірка, хто де на яких місцях перебуває, бо вже є задекларовано, офіційно оголошено про певні ротаційні процеси по лінії боєзіткнення. Були підрозділи, які доволі тривало там перебували, тобто певні зрушення в цій частині точно є. Пане Петре, наостанок у вас запитаю і про заяви директора ФСБ Бортнікова, який він шокує тим, що говорить. Каже, що в нього є дані щодо теракту, який трапився в Підмосков'ї, причетна Україна, начебто, що ми готували бойовиків, допомагали нам в цьому Британії і Сполучені Штати, а отже тепер всіх треба покарати, і говорить, що буде якась подібна відповідь. Чи є тут загроза, що Росія може влаштувати теракт в Україні? Ну і на кого, і на що розраховане ось це безглуздя? Ракета Х-22, котра зайшла свого часу у Кременчуку у торгівельний центр, це є теракт у найчистішому вигляді. Чистішого теракту не буває у природі. Кожен шахет, котрий долітає до житлового будинка, це є теракт у найчистішому вигляді. По-іншому бути не може. У стратегічному сенсі, якщо все звести до грубого знаменника, крім зброї масового ураження і, можливо, ударах по атомних електростанціях, я не стверджую, що це буде. Дуже важливо, щоб всі, хто ці слова почує, не вирвали це із контексту, бо мають такий дуже серйозний негативний досвід. Вони нас нічим подивувати не можуть. Інфраструктуру били, б'ють і будуть бити. Вдарили вже по Дніпровській ГЕС. Ну, а удари по житловій інфраструктури носять уже характер незлічимості. Їх так багато, що ще десятиліттями треба буде підбивати підсумки, де що як не уразили. Тому не знаю, чи можуть ще нас подивувати, крім оцих двох аспектів. Погрози вбити Буданова і арешт Малюка – це для чого? Це розраховано на своє внутрішнє населення? Виключно. Тиранія має підживлювати свою масу. Вони мусять генерувати те, що називається навколо всі вороги, вони обрали таку стратегію обложеної фортеці, і вони мусять впроваджувати риторику, що, мовляв, покажемо всім ворогам на планеті Земля, а от уже є конкретні, яких ми точно покараємо. Не може бути по-іншому. Пане Петре, вам дуже дякую за вашу аналітику, за те, що знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте, що у нас це щоденне військове зведення, тому долучайтеся, дивіться нас в Ютубі, також пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, ну і пишіть свої запитання, які ми зможемо обговорити в ефірах. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і слава Україні!